Гуманітарна місія в Україні трохи призупинена чи ні, будемо дізнаватися від гостя, який є у нашій студії. Це отець Василь Пантелюк, директор Caritas Донецьку у місті Дніпро. Це одна з найвідоміших благодійних організацій, які є у світі, не лише в Україні. Пане отче, ми знаємо, що ви вже стільки зробили для України багато і продовжуєте це робити, не зупиняєтесь. І ми будемо сьогодні говорити про вас, як особистість також. Скажіть, будь ласка, чому ви стали священником, адже за фахом лікар? І взагалі, як так сталося, що ви займалися великою кількістю різних справ, але все ж прийшли до християнства? Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую за ваше питання. Я працював таким в реанімації анестезистом, 4 блоки обслуговували, так само в санітарній авіації. Ми важких хворих доставляли в різні інститути України. І теж в спорті був різних таких, як виступав за... А у спорті ким ви себе бачили? Виступав за 8 років з приводами такими за збірну Івано-Франківської області по боксу. В спорті був, так, бо. Так, але знаєте, мене так життя змінило, можна сказати, все змінилось кардинально. Чому? Ви не повірите, мене змінив один сон. Сон. Отак приснився сон так, і все? Так, і змінило мене. Знаєте, я вже був одружений з дружиною, 2 сини в мене були маленьких. І я ходив до храму, читав Біблію, зміняв життя. Такі пости почав, знаєте, строгі, алкоголь не вживав. І, але мене мучили гріхи певні такі, моральні такі різні. Ходив я до храму, сповідався я кілька разів. Знаєте, мене душа боліла, не допомагала мені. Не помагало. Душа все одно мене боліла так, за різні гріхи такі от. О. І один раз я заснув, ляг, і знаєте, я чую такий дотик до плеча. Бачу, так відкрив очі, то 2 мужчини в такому білих одяжах біля мене стоять. І кажу, до тебе йде Ісус Христос. Я, знаєте, обернувся і кажу, який Христос? Так, на другу сторону. Кажу, вставай. І мене так, я встав, і заходить така, я зрозумів, що Ісус Христос заходить з 2 теж ангелами і каже, сину мій, прощаються тобі всі гріхи. Ти живеш тою правністю, яку я об'явив тобі, проповідуючи. А я ще кажу, Господи, знаєте, як людина, як той грішник такий, як Петро колись, апостол, кажу, дозволь мені ще біси виганяти. І такий, знаєте, дозвіл полився із очей. О. І я просинаюсь, знаєте, і розказую той жінці. Але що саме основне, мені стало легше, мене вже ті гріхи більше не боліли. Але ви тоді... правда не знали, не відчували їх зовсім? Що вже гріхи, знаєте, пройшли, так. І друге, я за ті 2 слова, бо я ніколи б не став священником, знаєте, я себе достойним не рахував. А оці 2 слова, проповідуючи, вони мене захватили. Я тоді все своє життя, знаєте, побудував на цих 2 словах, проповідуй, учи. Пішов богословський теологічний інститут. Одразу пішли вчитись? Так, пішов вчитись, залишив все. В семінарії все разом, 5 років, так воно. І я став священником. Це у якому віці? Скільки вам років? 33 роки, 32 роки, 32 роки були. Але це ще не кінець, знаєте, я думаю, Господи, куди я тобі потрібен? От, де я тобі потрібен? Знаєте, потреба була священників дуже велика. Ну і в різних церквах вже можна так, було. Так, Івано-Франківську якраз я закінчив цей інститут духовно-богословський, факультет богословський і семінарія. І кажу, куди ти потрібний? Йду я до свого священника, товариша, духівник мій такий був. Знаєте, як всі люди дають записку. Так ставлю там якісь гривні, так само кажу, служіть за мене. А кажу, там було написано, Господи, куди я тобі потрібен? І він мені дзвонить там через 2 дні де-то, каже, я за вас відслужив. Це був такий отець Василь Репіновський. Він вже з вами добре спілкувався, ви так, йому все розповіли? Мені допомагав багато чого, так, але він вже помер, так, єромонах. І каже, я відслужив за вас. І знаєте, теж я так вже був як священник, змучений такий, прийшов в костюмі, ляг на диван. І так, знаєте, той проміжуток між сном, і ти засинаєш, але ще не заснув. І чую такий громий голос. Громовий голос тут. Іди на схід. А я встав, кажу, Господи, куди? Іди на схід. І я з того часу вже 31 рік на сході.
знаєте, небо керує. Я це розумію. Ви ж в Донецьк що... поїхали. Так, приїхали зі мною там одна людина, така каже, треба священника. І я перед Різдвом туди приїхав служити. Ну і з того я часу там вислужив, я 21 рік. Організував різні храми нашої церкви, парафії у різних містах. А тоді ж не було греко-католицької церкви. Не було, знаєте, була пустота. Особливо в Донецькій області. Так, не було ще храмів так. То ми організовували храми у Донецьку, Горлюка я організовував, Харчевськ, Константинівка, Покровськ, Новодонецьк. Навіть служив там у тюрмі колись Єлінівка, я її добре знаю, бо в СІЗО Донецькому, в Єлінівці. І там теж ми організовували храм, є таке березове село. Новодонецьк, Красний Луч. І ми структури церкви, знаєте, щоб змінити. Бо там було колись 22 колонії, а ми церкви, знаєте, би щось тих колоній зменшити, щоб помінялось моральне життя. Ну і так само займався екзорцизмом і знання з людей диявола. Прийняв де-то так 40 тисяч людей, там, щоб допомогти різним хворим таким. Ну і молився в різних країнах Іспанії, Італії. А у вас виходить, що якраз вам це далося, так? Ну, не кожен священник може так, цим займатися. Так, мене церква благословила. І, як кажуть, і я був в постах таких 28 років строгих. Ні, ніколи алкоголь не пив, ні м'яса не їв, ні молочного, ні рибного, ні, нічого такого. О, і в такому стані духовному, як кажуть, єпископ Степан Маньок, тепер, який є теж так, вже послідній, теж всі владики мене благословили, щоб займатися таким направленням, особливим лікування хворих. Пане отче, а скажіть, будь ласка, зараз в Донецьку і в Донецькій області оті храми, які вам вдалося побудувати, зробити справді ту велику родину, як там зараз живуть люди, і чи вони переїхали, може, разом з вами, чи як скажу, взагалі? Деякі храми закриті, як у Донецьку, Горлівці, Харчевськ. Відкриті храми у нас, там, де наша є територія України, це Константинівка, Покровськ, Новодонецьк. Ці храми у нас відкриті функціонують. Так, а пане отче, а скажіть, будь ласка, ось ми зараз бачимо світлини. Це якраз з вашої і діяльності, і благодійної місії також. Ну, розкажіть, будь ласка, про це. Я вже так само ми розбудовував церкву нашу у Дніпрі. Зараз побудовано храм Святого Миколая Чудотворця. І так само відкрита парафія, така ж Свята Софія. Знаєте, така в мене є мрія, щоб Свята Софія, Божа мудрість, була і в Дніпрі. Чим зараз? Вона є в Києві, в Константинополі, в Римі, і ще четверті були у Дніпрі. Це є такий, знаєте, центр духовний, щоб давав опір всьому злу. А як можна це зробити? Чи є можливості? Я думаю, що це наша еліта, теж місто має потребуватися. Є зріз еліти, знаєте, міста так само, і народу всього нашого, щоб це в місті у нас, бо місто Дніпро, вона відіграла велику роль у тому, що вона зберегла Україну. Знаєте, перший етап, коли був 14-го року, це завдяки Дніпру, місту, збереглася Україна, керівництво в чому. Пане отче, а скажіть ось, які у вас стосунки з 14-го року, ви ж переїхали сюди, з Донецька в Дніпро, з тими людьми, які вам допомагали? Адже тут теж є свої храми, своє бачення того, як повинно бути. Люди в Дніпрі надзвичайні, вони допомагали нам. Я приїхав в Дніпро, це було так, знаєте, що було? Одно Боже благословення, дуже важливо, була команда менеджерів. 12 чоловік, бо наші офіси там були захвачені, ми привезли оце. І було в мене певні кошти, знаєте, зняти офіс на один місяць. У вас не було коштів навіть? На один місяць зняти було. О. І тепер ми зараз, знаєте, можемо допомогти. А як у вас вийшло? Можемо допомогти, це Боже благословення. І рюкзак був, більше нічого. І ми вже допомагаємо тепер людям на приблизно 220 мільйонів гривень ми можемо допомогти. Наші 100 працівників у нас є, які ми оплачуємо соціальні
Так що це Боже благословення, що, знаєте, допомагає до життя людини. Так, а до когось ви зверталися? Чи як взагалі відбулася ця діяльність? Як ви набрали таку кількість людей? Як ви розповіли про те, що потрібно? І як відгукнулися люди? Так, ну, Боже благословення, це от так, тільки через нього це виходить. Так, це владіка Степан Меньок нас благословив, щоб ми цю діяльність вели. Ну, ми зв'язані з європейськими структурами, урядами, так само Америкою, Інтерціоналіс, Харітес. Це у нас 48 країн світу ми знаходимося, європейських, і 181 країна цілого світу. Харітес – це величезна така структура, і всі нам допомагали, знаєте, під час війни особливо. Ми за цей час прийняли 210 тисяч людей. 210 тисяч людей і дали 230 благодійних обідів. О. І на 220 мільйонів гривень помогли потребуючим людям, як нашій громаді, так і вимушених переселеними особам. А хто до вас звертається? Чи тільки віряни, чи можуть приходити будь-які люди, які опинилися у скрутних ситуаціях? Ну, насамперед, це вимушені переселені особи. Приблизно ми 70% так їх приймали. І 30 приблизно процентів нашої громади. Крім того, наші структури церкви допомагають сім'ям, які втратили своїх рідних воїнів. Так само ми сім'ям молодим, які мають дітей, памперсами, дитячими харчуваннями. Наші різні служби працюють. Пане отче, ось гуманітарні програми працювали завжди, і все ж найбільше, мабуть, було бачення України у світі, саме таким баченням було, яке, що це Україна, це країна, яка допомагає зараз вистояти, це такий щит, якому треба допомагати. Але зараз похитнулося ставлення України і бачення її у суспільстві, у світовому. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми щось змінити, чи можемо ми донести іншу інформацію людям? Це було, знаєте, такої кризи ще не було. Це коли повномасштабна війна Росія на нас як агресор напала. Це 12 мільйонів людей. Приблизно такий борух, знаєте, хто за кордон, хто на Західну Україну. Зараз трошки хвилі зменшились. Ми знаємо, що в Європі є приблизно 4 мільйони 270 тисяч людей наших, що знаходяться. І так само приблизно до 80 тисяч, де то так, знаєте, всіх людей. Можливо, це у Дніпрі. І до 400 тисяч у Дніпропетровській області. Так. Які люди, які хочуть переждати війну. Зараз приблизно нас вже попередили, що допомоги в два рази де то зменшились. А от чому? Так. Знаєте, можливо, Європа трохи, може, змучилась. Хоча я розмовляв із послами, як Австрія або іншими, ми ту обстановку, як кажуть, освічували. Вони казали, у нас 100 тисяч людей є в Австрії, наприклад. Ми не є обтяжені вашими людьми, каже, вони нам потрібні. Але каже, ми ж працюють. Так, ми загальні, каже, кошти, як держава, здаємо у загальний такий банк, знаєте, каже, там для вас. Але і звідти, каже, треба брати. Можливо, зараз запрацюють платформи ООНовські, де є всеукраїнський благодійний фонд великий, звідки можна буде черпати для потреб людей такий загальний. Але все ж і за кордоном також зменшується допомога українцям, про біженців починають менше говорити, вже хтось влаштувався на роботу, хтось вже отримав інше забезпечення. Зараз починають такі, знаєте, програми працювати «Лайлихуд», коли щоб забезпечити людину роботою, певною роботою, гранти певні дати на певний маленький бізнес. На проєкти. Та підприємництво. І це теж таке направлення. І ми просимо так само на ремонт будинків, особливо вікна застеклиті, мілкі ремонти внаслідок таких ударів ракетних, які у нього постійно у нас фактично шахеди літають у Дніпрі. Це ж як окрема програма Карітасу. Так, це окрема. Зараз ми написали у Чехію проєкт, очікуємо так само. Багато проєктів ми зараз очікувані певному такому. Цих, і вже добрі такі відзиви, що будуть програми, вже вони почнуться так у квітні, в червні. Ці програми у нас зараз запрацюють так, як допомоги людям.
Пане Отче, а все ж очікування, це зрозуміло, що очікуєте, але як ви будете потім далі рухатись вперед, коли будете бачити, що все ж гуманітарна ось ця програма, вона трошки призупиняється, десь хтось не хоче відгукуватись, відповідати, що, які кроки будете робити? Я думаю, що знову треба мобілізувати, знаєте, вся Україна може мобілізувати, щоб ми цей удар витримали, щоб ми стали, як, знаєте, як вся, як нація, як народ, як держава, знаєте, всі спільно, і щоб ми ворога відкинули з нашої землі. Щоб... Але вже яким чином будемо бачити, чи воєнним чином, чи це переговорів, чи інших, але, як кажете, посилити Господа Бога, що нам у цьому справі допоміг. Пане Отче, а ви взагалі як ваш день побудований? От я знаю, що у вас така велика кількість роботи завжди, що ось добре, що вдалося прийти до нашої студії вам. Ну, я скажу, як ви працюєте? Що у мене так, я просинаюся де то там перша година, друга. У мене там молитви йдуть в 9-й годині, ще вечором такі, потім, коли я просинаюся 5-6 молитви, вервиці такі, молюсь, потім у мене в 8-й годині вже в храмі, там утрення, божественна літургія, потім вже по благодійності я працюю, різні пошти відповісти, різні документи завірити, різні направлення, які йдуть у нашому. Тобто ви контролюєте так, усі процеси, які відбуваються, вкаєтеся? Потім знову у нас вечірня, вечором, знову молитви, вся церква наша, парафія збирається у 9-й годині на молитву. У 18-тій вся Українська католицька церква збирається на молитву. Екзорцисти так само моляться про дітей всіх духів, які духи війни, духи агресії, брехні. Багато їх зараз. От я вам важко стало, важче? Ну, це йде на першому місці духовний план, знаєте, що війна – це. Вони борються так само за людські душі, щоб нам більше попало людей в пекло. Але ми є, знаєте, є справедливість у тому, що ми захищаємо свою землю. Оце є святий обов'язок кожного християнина – захищати своїх батьків, рідних, землю, хату, віру і все інше. А звідти йдуть ті православні, які вбивають православних. Знаєте, руський світ засуджений Радою церков нашої України, як ідеологія, вона є засуджена всією церквою. Справді, важко зараз всім, мабуть, і священству, і мирянам, військовим, всім. Але все ж от ваша така непохитна віра і те, що ви прийшли, бачите, не просто прийшли сюди, в цей світ, а прийшли для такої величезної місії, і зараз Бог вам дав таку можливість. Ви знаєте, це робити. Ми бачимо просвіту, як тунелі, знаєте, темному, світла не бачимо ніяко. Коли наша земля перенасичена кров'ю, знаєте, і здається, що цьому кінця не буде. Але вірою очима треба бачити, що Божа справедливість на нашій землі наступить. Так, вірою треба, тільки вірою жити. 100%, ми це не можемо, непохитні, знаєте, це віра в Бога. Ми знаємо, що Бог – добро, любов і все інше. Він не може Україну залишити, і справедливість його торжествує, знаєте. Обов'язково. Так, ми віримо в це. Отець Василь Пантелюк сьогодні був у нашій студії. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість зараз розповісти так, як є, нашим мешканцям нашого міста, області, і взагалі тим всім людям, українцям, може хтось і за кордоном подивиться, і будуть знати, що є насправді. Так, ми побудували цілу систему такої допомоги тут у Дніпропетровській області, є Харітас, Кривий Ріг, Кам'янське, так само для всіх областей Східної України. Харітас ми організували Краматорськ, бо Маріуполь, Волноваха, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Креміна. І всі ці регіони були охвачені нашими структурами допомоги. До мільйона людей ми допомогли. Я вам дуже дякую за це, за ту вашу величезну місію. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.